Привіт, друзі! Це програма TV Travel. Нарешті в Миколаєві гарна, сонячна, прекрасна погода. І сьогодні ми вирушимо на водну прогулянку річкою Південний Буг та Інгул. А також завітаємо на захід, який називається «Ніж музеї», що проводиться в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Так що залишайтесь з нами, буде цікаво! Сьогодні на водну прогулянку запрошує нас клуб підводного пошуку «Садко», який в 2017 році відкриває сезон плавання. Спортивно-технічний клуб підводних досліджень «Садко» – клуб аквалангістів Миколаєва. Заснований в 1964 році і є одним з найстаріших клубів підводного спорту в колишньому СРСР. А відправляємось ми разом з дітьми Миколаївської гімназії. Перш ніж ступити на борт, нам проводять інструктаж. Запрошують на корму і одразу дізнаємось, що корма позаду, ніс спереду. В Союзі ще клубних движень взагалі не було, а клуб «Садко» вже существував. Занимался поиском затонувших кораблей во время войны. Все были в музее флота. Да. Вот, видели пушки там возле стоят? Да. Возле музея? Да. Не помните, да? Помню. Вот эти вот пушки все поднимали клуб «Садко». Безпека – головне. Нам показали, як правильно одягати рятівний жилет. На ньому, до речі, є лампочка, яка при потраплянні у воду автоматично вмикається та допомагає відстежити місце розташування людини у воді. Це так, для впевненості. Щиро сподіваюся, що сьогодні такі засоби безпеки нам не стануть у нагоді. А я, в свою чергу, відправляюсь оглядати наше судно. Спеціально для нас відкрили машинне відділення, так сказати, серце нашого корабля, у якому розташовується двигун. Далі у напрямку носу судна знаходиться потужний якірний механізм. А ось куди бігло більшість дітей з великою зацікавленістю, так це до каюти, куди потрапили і ми. Каюта, якщо я не помиляюсь, розрахована на 10 місць і є дуже компактною. Поруч знаходиться камбуз. Таким незвичним терміном називають кухню на будь-якому судні. А це Анна Миколаївна – кок. Чи не найголовніша людина на судні? Кажуть, що хороший кок – запорука вдалого плавання. Легенький перекус – і ми відправляємось у подорож річкою Південний Буг. Південний Буг – ріка на південному заході України. Довжина 806 кілометрів. Єдина велика річка України, яка повністю протікає на її території. На кораблі завжди потрібно бути готовим до несподіванок. У плаванні може трапитися що завгодно. І саме капітан – людина, яка приймає остаточні рішення в будь-яких випадках. На пасажирському судні – капітан обличчя корабля. Тож знайомтесь, Микола Миколаєвич – обличчя буревісника. Капітан зізнається, що до клубу приєднався пізно, у 2000 році. Сюда із дитинства мечтав попасть в клуб «Садко», ну ніяк не вийшло. Я все время думав, от би мені туди попасть. А тільки в 2000 году как-то свело мене з капітаном Туровським Владимиром Николаевичем, который, в принципе, все сделал, чтобы этот кораблик встал на ноги, на воду. Найкращий вид, зрозуміло, з рубки. Тільки звідси можна побачити, що знаходиться за курсом корабля. В рубці розташовані навігаційні прилади. Одним з них є GPS, який дозволяє визначити положення судна з точністю до сантиметрів, що вкрай важливо при русі у вузький прохід. Особливо в умовах поганої видимості. GPS, на який він не тільки наше позиціонування показує, там можна виставити, і він буде показувати наші координати. Ну, одразу наложена тут зашита карта,
местности, и сразу можно ее уменьшить, увеличить, посмотреть, где мы находимся. Ну, в принципе, мы сейчас видим, где мы находимся. Ну, да. А в море, в шторм, когда вообще ничего не видно, то карта, причем мы знаем глубины, все буи, все проходы, куда идти, и сразу прокладываются и курс, и все. Поэтому даже если нам надо, допустим, вот к тому бую, просто на него нельзя пройти. Все время ветер и течение будут сносить. А GPS сразу отрабатывает это дело и показывает, какой должен быть курс. Тож ми тримаємо курс прямо. Капітан – виключно чоловіча професія. Дівчат на відповідні спеціальності в навчальні заклади не беруть. Але сьогодні мені дуже пощастило стати до керма буревісника і відчути всю складність цієї професії. Він починає йти вліво, тобто треба піджати його вправо, щоб він просто туди… Ну, це треба ще почувствувати перо руля, коли починає жати. На это. Вот он пошел в эту сторону, теперь влево. В эту сторону, да, поджимаешь. Ну, немножко раскачаешь, ничего. Ну, когда немножко практики, тогда начинается уже, чувствуешь, когда он... Вот, все, все отлично, видишь, остановила. Незважаючи на те, що я судно трохи розхитала, та все ж таки вважаю, що впоралась з керуванням. Далі передаю кермо капітану, адже на горизонті видніється пам'ятний буй з символічною датою. Він встановлений на місці висадки навесні 1944 року десанту Костянтина Ольшанського. Чому тут все так зв'язано з ольшанцями? Тому що це те саме місце, де, собственно, ольшанці починали свій путь к елеватору. І от тут ми бачимо, на воді стоїть знак, якраз відмічаючий це саме місце. І це начальна точка тих 8 кілометрів, які вони пройшли по ріці, прежде чем попасть на елеватор. Ми продовжуємо свої дослідження, які також зв'язані з ольшанцями. Звісно, що на самом деле десантников было 55 из 68, и в последний момент, буквально в ночь перед самой отправкой с этого причала, к ним присоединились группа саперов. Фамилии этих саперов так до сих пор и не установлены. Голова клубу каже, що раніше при підтримці міста, області та країни дослідницькі експедиції проводились часто. Зараз все за власні кошти. Ось що означає по-справжньому віддаватися своїй улюбленій справі. Під час водної прогулянки можна подумати, можна помріяти ще й в таку гарну сонячну погоду. А найголовніше є те, що ми можемо побачити наше місто Миколаїв з зовсім іншої сторони. Я покажу вам такі місця та краєвиди Миколаєва, красу яких можна побачити тільки з води. Наприклад, зараз у мене виникає відчуття, що ми вийшли у відкрите море. Адже зовсім близько до нас пропливають величезні вантажні кораблі, що виходять з Миколаївського порту. До речі, Миколаївський морський торговельний порт – один із найстаріших в Україні. Порт з'єднаний з Чорним морем Бузько-Дніпровсько-Лиманським каналом. Територія порту становить 97 гектарів. Ви тільки уявіть, скільки часу потрібно для того, щоб, опинившись всередині, все розгледіти та всюди побувати. Але це якось іншим разом, тому що наш курс пролягає далі. Ми навіть не помітили, як швидко перед нами відкрились краєвиди обох берегів Південного Бугу. І одразу між ними можна помітити різницю. А саме те, що правий берег уособлює собою урбанізоване місто, у якому вирує бурхливе життя. А ось на протилежному березі, навпаки, спокійно та затишно. Принаймні, мені так здається. А ось що поєднує ці два береги, так це Варварівський міст. Це розвідний міст, який з'єднує Варварівку і центральну частину міста Миколаєва. А також пов'язує автомагістраль Одеса-Миколаїв-Херсон-Запоріжжя-Мелітополь. Не кожен знає, що цей міст є унікальним, адже в СССР він був найбільшим автодоріжним мостом.
А ми продовжуємо знайомитись з представниками клубу «Садко». До речі, у їх планах є відродити морську форму на пасажирському судні. А ось хто це зробив першим, так це Артурас Камінскас. Я механік судна і по совмістительству, скажімо так, дайв-інструктор. Тобто моя бойова задача на судні – слідити за машинним відділенням і водолазним снаряженням і підготовки лічного составу перед водолазними спусками. Артурас в клубі лише рік. Цікаво, а що найбільше йому запам'яталось під час плавання? Помимо походов, скажімо так, на остров Тендровська коса, самое впечатлительное это было, когда попали в шторм, так, если не изменять память, 3 балла, когда мы шли с Очакова в город Николаев, то такие волны высокие, то есть я вообще, да, накрывало, да, я впервые стоял, скажем так, рулевым во время шторма, и вот, скажем страшно так... Страшно было, скажите честно. Да, было страшно, но, как говорится, надо взять волю в кулак, как говорится, тот, кто весел не бросил, тот землю свою найдет, как пел Макаревич. Вот, процитируем его. Поэтому, да, вот первые, значит, 5 минут где-то такого замешательства, хотелось выпрыгнуть за борт, потом такой, так, возьми себя в руки, тряпка. Вот, взял штурвал крепкий, скажем так, сжал руки и пошли. И так потихонечку добрались до города, пришвартовались. То есть, вот это было такое самое яркое впечатление. А нашою мандрівкою найбільш вражені діти, які, знаходячись довго на свіжому повітрі, напевно, вже зголодніли. Тож кидаємо якір, адже Анна Миколаївна вже пригощає смачним обідом. А саме смачним українським борщем. Куди ж без нього? Ну що, команда сита. Можна повертатись туди, звідки прийшли. І нарешті нам випав час поспілкуватися з Анною Миколаївною. Мені завжди було цікаво дізнатись, кого ж все-таки вважають головним на судні – капітана чи все ж таки кока? У капітана є свої замістителі, є старпом, в деяких випадках може замінити навіть боцман, але на камбуз спускатися не хочуть. Так что, наверное, я не знаю, мы, наверное, на равных. Вот есть какое-то такое фирменное блюдо, вот, которое любят все просто? Шашлык. Борщ, ну, опять-таки, много. Очень любят плов с мидиями. Когда мы выходим в открытое море, мы можем собрать мидию. Мы делаем плов с мидией. Также делаем салат с рапана. Это вот чисто морские блюда, которые готовятся на буревестнике. Ох, як буревіснику пощастило мати такого гарного кулінара. А ми рушаємо на корму, де інструктор з дайвінгу показує дітям певні технічні засоби, які необхідні для пірнання та дихання під водою. Це гідрокостюми, важкі водолазні боти, апарати підводного дихання. Водна прогулянка залишила по собі тільки приємні враження. Сьогодні я дізналась багато цікавих фактів та отримала масу яскравих емоцій. Цікаво, а дітям до вподоби такі подорожі? Мені понравилось. Я, в принципі, люблю такі прогулки. Я узнав багато нового там, про історію нашого міста, нових містах, як устроєн порт і так далі. А яке місце запомнилось? Вот, мені більше понравились, звісно, мости. Я люблю как бы, таку більш техніку, как бы, коли щось піднімається, щось розворачується. Мені понравився порт. Вот. Мені вот, понравилось красиве дуже місце, вот, де дикий сад. Вот. Розкопки, так? Да? Так. Да. Вот, в принципі, от це мої любимі міста. І нам сьогодні все сподобалось. Дякую всій команді буревісника за теплий прийом, смачний борщ, цікаву екскурсію та за те, що довірили хоч на хвильку постояти у керма. А нам час вирушати далі. Сьогодні в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбувається дуже цікавий захід. Називається він «Ніч в музеї». Що ж там буде цікавого, далі дізнаємось. Миколаївський краєзнавчий музей – обласний краєзнавчий музей у місті Миколаєві. Найбільше зібрання матеріалів і документів з історії та культури, уродженців і персоналі Південного Прибужжя і міста Миколаїв. Сьогодні ми завітаємо на свято на честь книги, адже нещодавно виповнилося 245 років з дня народження Фрідріха Брукгауза. Саме він першим створив енциклопедію.
І як запевняють організатори, ця акція об'єднує людей різного віку навколо книги. Сьогодні миколаївцям обіцяють яскраву пізнавально-розважальну програму, в якій і ми візьмемо участь. І перше місце, до якого ми завітали, це урок чистопису. Сделали произвольный класс, приготовили для деток образцы различных написаний букв и соединений. И здесь они учатся писать перьями гусиными, утиными, а также чернильными перьями. Я рассказываю об истории школьных принадлежностей, немножечко о школах различных эпох. И мы пишем, а потом красивым большим карандашом я ставлю оценки детям. Незважаючи на те, що урок був орієнтованим на наймолодшу аудиторію, дорослі також з задоволенням приєднались та повчились писати пером. І за традицією нашої програми я також взяла участь у цьому. Головне, щоб навчитися, щоб перышко писала. О, здається, в мене все вийшло. Ще не все втрачено. Є художній смак. Цей урок був цікавий тим, що на ньому нам продемонстрували канцелярське приладдя, якими ще користувалися наші батьки, і про більшість з якого юне покоління навіть не здогадується. Своєрідний екскурс у минуле. Сьогодні музей працює в незвичному режимі – аж до 10-ї години вечора. Але дітей це не лякає, адже для них підготували стільки різноманітного, що ж очі розбігаються. А ось де зібралось більшість дітлахів, так це на майстер-класі по виготовленню корони – книжкового принца та принцеси. Ми, коли читаємо з вами книги, да, сказки, то нам завжди дуже хочеться побувати в ролі сказочних героїв. И вот благодаря сегодняшнему мастер-классу мы сможем с вами стать или книжным принцем, или книжной принцессой. Мы сделаем вот такую вот книжную корону. Посмотрите, пожалуйста, вот она у нас должна получиться, такая корона. І як виявилось, корону робити дуже просто. Треба правильно між собою склеїти кольорові вирізані квадратики. І тоді кожен опиниться у ролі принца або принцеси. В такому образі можна сміливо рушати до зали, де незабаром почнеться лялькова вистава музейного театру «Маленький принц», яка була поставлена за романом Екзюпері. Цікаво те, що ця вистава та майстер-класи проходили по декілька разів у музеї. Усі діти мали змогу щось створити своїми руками і навіть стати слухачами концерту класичної музики, який зібрав повну залу. Старий рояль у новому музеї. Таку назву він отримав через те, що рояль, на якому грали, був відновлений і сьогодні лунав вперше за багато років, адже він був виготовлений ще у 19 столітті. Попри вік цього музичного інструменту, звучить він не гірше, ніж сучасні. А коли йому ще акомпанує скрипка, взагалі дух захоплює. Thank you.
зовсім інші емоції викликає звучання домри, гра на якій є рідкістю для багатьох заходів нашого міста. Вважається, що класична музика найбільш благотворно, ніж будь-яка інша, впливає на організм людини і її психоемоційний стан. Тож у залі емоції переповнювали, про це свідчили бурхливі овації слухачів. Кожен охочий міг отримати авторський портрет від художниці Наталії Макаєвої. Організатори заходу не залишили без уваги образотворче мистецтво. А кожній бажаючій дитинці тут можуть намалювати дуже гарний малюнок на обличчі. Це мистецтво називається фейс-арт. Подивіться, яка тут велика черга. Фейс-арт – це одна з підгруп боді-арту. Для його створення використовується спеціальна фарба різноманітних кольорів – аквагрим або маркери. З легкістю змивається з шкіри. Дітлахам таке креативне мистецтво до вподоби. А малечу, яка трохи втомилась у гучній атмосфері музею, на вулиці чекали дуже симпатичні поні, яких можна було не лише погладити, але й покататись. Усім, кому цікавий графічний дизайн, дизайн інтер'єру або дизайн зачісок, може завітати до арт-майданчику, що ми зараз і зробимо. Творчий арт-майданчик у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми» організували студенти та викладачі кафедри дизайну Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Те, що одразу привернуло мою увагу, так це вишукані дизайнерські плаття та костюми. Здесь вы можете видеть дипломные, курсовые работы наших студентов. Это третий, четвертый, пятый курс. Это работы преподавателей, в частности, работы в батике, мои работы. І ці роботи виглядають досить модно та креативно. Студенти та викладачі доклали масу зусиль для створення такої колекції. А також у залі була присутня Інна Черкесова, заслужений діяч мистецтв України, професор кафедри дизайну, яка, до речі, вперше нашому телеканалу показала почесний орден, яким була нагороджена в номінації «Берегиня року» у рамках міжнародного проєкту «Я українка». Це почесне високе звання отримало кілька осіб, серед них і я. Були присутні депутати. Дуже урочиста була подія. Ми будемо давати матеріали, але ви перші, хто має змогу про це почути. Інну Григорівну сьогодні запросили на захід, щоб вона показала якийсь майстер-клас. Я подумала, що я можу зробити. Я ткала гобелени, я робила ляльок, я їх валяла, я робила мотанки, я взагалі графіки роблю графіку. Графічні такі листи, дві теми у мене – кентавроманія і співоча душа України. І думаю, ну що ж тут робити? І ми вирішили з студентами, вони зараз прийдуть, що ми зробимо цих отаких ангелів з папіру. У цьому майстер-класі брали участь усі бажаючі. Але для нас Інна Григорівна створила особливого янголо-охоронця з надписом «TV Travel». Так що тепер ми будемо з ним подорожувати. Так як у нас на кафедрі є направлення дизайн причосок і стиля, звісно, третє направлення ми вирішили таке модне, щоб всі побачили, як це робиться, і на себе спробували цей результат, зробили прическу, тобто майстер-клас по дизайну причосок. І в течение 2 часів наші студенти і преподаватели будуть працювати в цьому направлении для всіх посетителей міста і радувати їх. Із великою радістю я відправилась до дівчат, які робитимуть мені дизайнерську зачіску. Цікаво, який отримається результат.
вийшло досить креативно. Мені сподобалось. В цей день музей відвідало майже 2000 миколаївців та гостей міста. Крім того, співробітники музею провели безкоштовні оглядові та тематичні екскурсії. На кожному поверсі оживали живі скульптури, а також у холі музею кожен міг отримати шматочок щастя. З кожним персонажем та у кожному місці можна було сфотографуватися на згадку. А на завершення хочеться дізнатись, які враження від ночі в музеї залишились у дітлахів. Мені подобається те, що можна побачити дуже багато цікавих експонатів і навіть можна сфотографуватися з тими, які ожили. Мені понравилась сьогоднішня обстановка, те, що багато людей, те, що багато всього безплатного. А найбільш задоволеною була ось ця маленька дівчинка – Аліса. Мені більше всього подобалось, як я робила колону. Я бачила лицарів настоящих і бачила, як вони по-настоящему б'ються, і все ми бувають возле фонтана дуже красивого. Завершився вечір о 22:00 фаєр-шоу від учасників клубу «Грифон». Ось так пройшла наша сьогоднішня подорож. Сподобалось все – майстер-класи, експозиції, фаєр-шоу. Дітки дуже задоволені та не хочуть звідси розходитись. А нам вже, на жаль, треба вирушати у наступну подорож. Дивіться наші програми та слідкуйте за нашими подорожами. Це була програма TV Travel. До зустрічі!